Привіт! Це мої друзі. Ми всі такі різні. Макс любить зависати. А може й політати. Олена виглядає як ягідка, але не кожному по зубах. А я хоч і не красень, проте душа компанії. Кожен з нас прикольна суміш. Тому саме для нас льодовий мікс пива та натуральних фруктів. Славутич Ice Mix для тих ще фруктів.